Це Шон Пінер в траншеї під Маріуполем за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Про британця у складі українських збройних сил знімала репортаж команда Sky News. Шону залишалося 6 місяців до закінчення 3-річного контракту із ЗСУ. Моя сім'я за 15 кілометрів звідси. Я чую обстріли зі своєї вітальні. Шон тут командир підрозділу. Він реалістично оцінює, що їх може чекати. Якщо вони перетнуть кордон, у них буде більше зброї. У нас немає переваги у повітрі. У нас немає морського флоту, але українці борються. Так що, як мінімум, носи їм порозбиваємо. Разом із ще одним британцем Ейденом Асліном Шон воював у бригаді морпіхів. У Маріуполь він переїхав за 4 роки до початку війни. Тут одружився з українкою та вступив до війська, щоб отримати громадянство. В минулому Шон – офіцер британської армії. Журналісти каналу Sky News неодноразово робили репортажі про Піннера і про його полон та квазісуд у псевдореспубліці. Були засуджені та приговорені до смертної кари за тероризм. 7 тижнів підрозділ Шона протримався в оточенні в підвалах комбінату Ілліча. При відступі його та інших впіймали окупанти. Під час взяття у полон мені проштрикнули ногу, били електричним струмом, піддавали побиттю, палили шкіру, використовували електрошокер. А потім, коли мене відправили до Донецька, в підпільний центр утримання, то там мої вуха били електричним струмом. Мене били, піддавали тортурам. І мене тоді підтримувала лише надія на те, що я виживу. Зараз Шон багато розповідає про ті часи у британських ЗМІ, бо якраз видав книжку, де описав всі жахіття полону. Його били добистями, стріляли в голову холостими та вирізали шмат м'яса з ноги. Мене буквально морили голодом 50 днів у цій в'язниці. Я виглядав як чахлик. У мене проглядалися ребра, це була лише шкіра та кістки. Мої лікті розпухли, я втратив дуже багато ваги. Я бачив свої кісті бедра. Нам давали лише хліб протягом 50 днів. Я навіть не знав, що можливо вижити на одному хлібові. Шон розповідає, що ніколи не втрачав надії. Йому в нагоді стало навчання 30-літньої давності. У британській армії він пройшов курс, як поводитися у полоні. Шона та ще 5 британців обміняли через 5 місяців. Для мене книжка стала терапією. Було чудово мати змогу сісти і записати це все, щоб розповісти свою історію. Багато моїх друзів досі не можуть цього зробити. Вони досі в полоні. Одна із причин, чому я написав її, це моє зобов'язання як британця. Я можу розказати свою історію і звернути увагу на нелюдське ставлення Росії до в'язнів війни. У нас є прекрасний приклад, як я виглядав, коли мене впіймали, і як коли йшов суд. Я важив 60 кілограм. «Жити, боротися, вижити», – назвав свою книжку Пінер. Саме такими були слова його дружини, коли він подзвонив їй напередодні того, як потрапити в полон. Це вже 2 книжка про звірства та знущання росіян від британських полонених. У липні з друку вийшла «В'язень Путіна». Її написав побратим Шона – Ейден Аслін. Якби цю історію вигадали, у неї б ніхто не повірив, кажуть у видавництві. А сам Пінер запевняє, буде продовжувати відстоювати інтереси України. Він чекає на звільнення Маріуполя, щоб повернутися і відбудувати свій знищений окупантами будинок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».